Спочатку я використовую насадку Variotim від Asclepion MCL31 Thermoblade. Чим дуже зручно працювати якраз з MCL31, мало того, що він має обидва режими, і абляційний, і фракційний. Лише крім того всього, він чи не єдиний, який має відразу вбудований пилосос. Тобто не потрібно другою рукою тримати витяжку, або асистент, який тобі тримає витяжку, і відповідно ви один одного постійно заважаєте. Якщо Variotim більше використовується з метою отримання абляційного ефекту, зрізання, вишліфовування нерівностей, то MicroSpot призначено для стимуляції утворення нового колагену